Ти одразу розумієш, майже цього самого дня, коли ти чуєш, дізнаєшся про свій діагноз, що в цьому житті важливо, а що взагалі не варто уваги і не варто хвилювань. А от зараз от, я сама їм, я сама можу піти погуляти, що ти можу зробити сама. Мировоззрення трохи помінялося. Да. Я стала, мабуть, більш сміливішою. Я відкрила в собі любов до подорожей. Я зрозуміла, що мої друзі – це справжні друзі. Вони від мене не відвернулися. Я залишилася зараз без однієї молочної залози. Тобто, але це не в жодному разі мене як жінку не робить якоюсь несексуальною, можливо, або невродливою. А мама зрозуміла, наскільки її дитина сильна. Радоваться жити. Нужно понимать каждый момент. Это дождь идет, тоже надо радоваться. В любой погоде, в любом обстоятельстве. Даже когда ты думаешь, что это уже все деревянным макинтошем. Ради себя. Ради себя. Ну, я ради ребенка, так сказать. Людям дати надію, показати своїм прикладом, що все можливо. Жити, щоб побачити світ. Ну, я думаю, що вийти в Ізору і поїхати десь на море віддихнути. Ще ми нікуди не їздили. Все-таки подивишся по сторонах і знову будеш радіти простим речам, посмішці дитини. Ну, а як я не вдіну платічко красиве, да? Там не нафарбуюся, ну як я цього не зроблю? Ну, кудись не зможу поїхати, ну чому? Це дуже потрібно, тому що я сама стикнулася з тим, що я не знала, що мені робити в цій ситуації. Кому мені подзвонити? З ким порадитися? Даже, наверное, більше, ніж некоторые лекарства. Тому що все-таки від морального настрою залежить 50% ісходу лечення. Дуже важливо, коли є куди подзвонити, так, і просити допомоги. От цієї самої психологічної. Це дуже важливо. Я, будучи пацієнтом, який вперше почув діагноз, я опинилася з цим наодинці. Я бачу людей, які вперше чують про цей діагноз. Це шок, це стрес. В цьому випадку людина має мати якусь точку опори. Дякую.